Доброго ранку, Чернігівщина. Бажаю здоров'я Чернігівці. Знаходжусь у 19-й школі. Її вже нема. Ворог цілий вечір і ніч гатив по цивільним об'єктам міста Чернігова. У нас мінус кілька шкіл, мінус садочок. Прилітало також об'єкти інфраструктури. Наразі сьогодні відновлюють обленерго. І Чернігівгаз працюють, відновлюють, усувають ті пошкодження, які нанесені ворогом. Традиційно кажу, що робити далі. З холодною головою кожен робить свою роботу. Ворог відповість за все, що він зробив. А тепер коротко для русських. Русский солдат, чим більше ти уничтожаєш мій город, тим жорстче, блядь, і медленнее ми будемо рвати тебе, сука, на куски. Приходи, ми тебе ждемо, блядь. Слава Україні! Віримо в Бога і Збройні Сили України!